Сьогодні вранці Російська Федерація вдарила балістичними ракетами по столиці. Я думаю, наслідки всі вже бачили у соціальних мережах. Про це і в ДСНС, і в місцевій владі вже писали. Але ситуація була такою, що от в столиці дали відбій. Буквально кілька хвилин проходить і кілька потужних вибухів почули, впевнений, в багатьох районах Києва. Врешті це була балістика, то виходить так, що просто не встигли зреагувати чи не встигли врешті вчасно просто сповістити, так? Тому що за повідомленнями повітряних сил 2 балістичні ракети таки були збиті. Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про те, що ми почули, це вже були наслідки роботи протиповітряної оборони. Тобто це не означає, що протиповітряна оборона чекала, спочатку включала цивільному населенню тривогу, а потім відбивала атаки. Тому я би зазначив, що для розуміння засоби радіолокації, засоби виявлення, будь-які засоби виявлення, які займаються захистом повітряного простору, для того, щоб виявляти будь-які прориви з боку ворога, працюють цілодобово, і тому, в принципі, ми побачили, що перехоплення ракет відбулося. Зрозуміло, що ворог активно намагається використовувати різні інструменти для того, щоб суттєво навантажити наші сили протиповітряної оборони, тому що тут ми кажемо про те, що всю ніч працювали ударні дрони типу «Шахед», які активно впливають на спроможність наших сил оборони. Додатково під ранок, в час, коли вже люди збирались на роботу або знаходились вже на вулиці, ворог активно використав балістичні ракети. Знову-таки тут треба зрозуміти, що час підльоту дуже короткий, і знову-таки Росія активно намагається приховувати при дислокації будь-яких пускових установок, а може бути знаходитися в постійному місці дислокації. І тут ми потребуємо активних розвідувальних даних для того, щоб розуміти, що відбувається безпосередньо на ворожій стороні. Але ж знов-таки, повторюсь, реакція повітряних сил – це результат збиття. Зрозуміло, що знов-таки збиття було на низькій висоті, тобто тому ми побачили такі наслідки, про це ще заявив речник повітряних сил пан Ігнат. Тому я би сказав, що знов-таки ми і далі потребуємо більше сучасних систем протиповітряної оборони, на кшталт тої системи ТХАД, яка би могла би забезпечити захист активний і збиття таких цілей на більших висотах, для того, щоб унеможливити такі наслідки, які ми сьогодні побачили. Ну і знову таки, давайте зрозуміємо, що те, що ми сьогодні побачили в Києві, це це бачать щоденно українці на сході, тобто на прикордоні, на прифронтовій зоні. Безумовно так. Пане Анатолію, окрім протиповітряної оборони, знову ж таки, хотілося б згадати окремо про F-16. Бізнес Інсайдер опублікував таку ось інформацію, що, мовляв, світовий рекорд українського F-16 свідчить про значний прогрес ЗСУ. Йдеться, зокрема, про випадок, коли під час масованого ракетного обстрілу України ще 13 грудня минулого року один із українських пілотів F-16 збив одразу 6 російських ракет за один бойовий виліт. І це дійсно є світовим рекордом. Утім, полковник Джон Венейбл, ветеран американських ВПС із 25-річним стажем, каже, що Україна наразі не має ані достатньої кількості винищувачів, ані необхідних технічних можливостей для модернізації цих літаків, аби використовувати їх ще більш ефективно і ще більш агресивно навіть. На сьогоднішній день як оціните роботу F-16 у нинішніх умовах, які ми маємо зараз? Ну, знову-таки, якщо ми кажемо про нинішні умови застосування F-16 як ключової авіаційної складової системи протиповітряної оборони, то я би зазначив, що вони ефективно використовуються. Внаслідок навіть роботи наших мужніх пілотів, які пішли на ризики для того, щоб перехопити 2 крилаті ракети за рахунок гарматного озброєння, які є на борту, тому що зазначалось, що 4 ракети було під крилом, але пілот зміг перехопити 6 ракет. Знов-таки тут треба зазначити, що в повідомленні від повітряних сил також зазначалось стосовно того, що, так би мовити, оприлюднилася інформація, що вони знають, що слабкі можливості F-16 не дозволяють використовувати їх на лінії бойового зіткнення. І тут насправді давайте згадаємо, що перша партія, яку нам обіцяли,
літаків F-16 і передбачались для використання лише виключно як ключова допомога по захисту повітряного простору. Тобто ми кажемо по захисту від крилатих ракет, які застосовує активно ворог. Знов таки є бажання, і ми розуміємо, що, наприклад, більш сучасний F-16 та модернізації Блок 70 могли би суттєво вплинути на можливості наші на лінії боєзіткнення, тому що тоді би ворогу було б складно використовувати свої Су-34, Су-30, тому що от те, що ми бачили зранку після цієї атаки по території України, ворог підняв свою тактичну авіацію, почав працювати керованими бомбами безпосередньо по Сумщині. І це можна було б унеможливити за рахунок взаємодії F-16 більш сучасних і, безумовно, за рахунок взаємодії систем протиповітряної оборони на кшталт Петріот або САМ-Ті. Тобто, коли б вони разом працювали, але тут знов-таки треба зрозуміти, що потрібно ще й посилення для захисту самих систем Петріот, малими системами протиповітряної оборони. Додатково треба казати про те, що нам потрібні системи дальнього радіолокаційного виявлення, які нам пообіцяла Швеція. Це ми кажемо про літаки СААБ. Тому тут треба зрозуміти, що, наприклад, отримання лише F-16 в якісної комплектації не дозволило би вирішити всі ці проблеми. Тому що навіть за стандартами НАТО, за станагівськими стандартами передбачається використання декількох видів озброєння для отримання потрібних результатів. І тут ми кажемо не тільки про, наприклад, літаки, а і інші засоби, які могли б активно бути залучені до протидії. Але те, що ми зараз бачимо, це те, що, наприклад, ми нещодавно отримали систему протиповітряної оборони NASAMS, яка була пообіцяна Канадою ще 2 роки тому. Те, що ми бачимо, це ми отримали за весь час повномасштабного вторгнення близько 100 гепардів для розуміння, для того, щоб захистити одне велике місто або, наприклад, такий район як місто Київ з супутними маленькими містами, потрібно близько 40 таких установок. Тобто треба зрозуміти, що ми і далі страждаємо від нестачі озброєння, від нестачі засобів ураження, від які за рахунок чого ми залежні від, наприклад, від наших західних партнерів. Тому я постійно наголошую про активні потреби розширення можливостей власного виробництва. Ну і, до речі, про розширення можливостей. Давайте трохи про український військово-промисловий комплекс поговоримо, тому що нині дуже велика кількість дронів, вона виробляється. Це як і далекобійні, так і дрони для тактичного використання нашими військами. Звісно, це і РЕП-системи, які йдуть нога в ногу, мені здається, з безпілотниками, тому що ті засоби, вони є як і у ворога, так і у нас, врешті-решт. Наскільки складно нині модернізувати до того рівня, щоб мати невеличку перевагу над противником, і як швидко ці тенденції змінюються? На що б, на ваш погляд, варто звернути першочергово увагу, тому що нині ми вже бачимо там дрони на оптоволокні, про які всі говорять, що їхнє використання лише збільшується, дальність зростає, і це ті безпілотники, які навіть ребами не особливо впораєшся, вони ж не працюють взагалі. Ну, знову таки, проти безпілотників на оптоволокні є інші рішення, які можуть протидіяти їм. Ми кажемо і про кинетичне знищення за рахунок різноманітних засобів ураження, тобто ми кажемо і про стрілецьку зброю, і про сітки, і про інші елементи, про які не будемо розголошувати, але вони дієві. Але знову таки, тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо щодо паритету між використанням високотехнологічного озброєння між Україною і Росією, треба зрозуміти, що Україна пішла шляхом високоточного, високоякісного озброєння, Росія пішла шляхом збільшення кількості. Тобто Росія взагалі весь час із радянських часів, і з царської Росії воювала кількістю, тобто у них немає якихось інших вимірів протидії, як просто великої кількості особового складу, великої кількості заліза. Тому тут треба зрозуміти, що ми безумовно не зможемо перемогти Росію по кількості, але ми безумовно можемо перемогти Росію за рахунок високотехнологічності, високої якості наших засобів, і додатково треба казати про стратегічне рішення, які б дозволили нам використовувати різноманітні засоби на лінії боєзіткнення
для того, щоб зменшити кількість особового складу. Тобто ми кажемо про застосування наземних роботизованих комплексів, ми кажемо про застосування безпілотних систем, ми кажемо про системи радіоелектронної боротьби, які не тільки працюють як протидія безпосередньо проти дронів ворога, але й які працюють як і безпосередньо імітатори створення певних дій з нашого боку. Тому тут треба зрозуміти, що є потреба в стратегічному підході і вирішенні питання на лінії боєзіткнення. Звідси у нас тоді появиться зрозумілий запит на те озброєння, якого потрібно більше, якого менше, і як модернізувати, адаптувати будь-якесь озброєння під вимоги роботи, комплексної роботи цих заходів. І тоді ми можемо казати про те, що ми суттєво зможемо унеможливити просування з боку ворога. Але для цього насправді потрібно створювати, на мою думку, потужну інституцію на кшталт. Знову таки була нещодавно заява щодо створення інженерної ставки, але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що треба якісний аналітичний центр, який би проаналізував би всю наявну інформацію, тому що більшість те, що ми бачимо на лінії боєзіткнення, все це записується за рахунок тих же самих наших розвідувальних дронів. Вся ця інформація може бути піддана аналізу і можна буде вже робити якісь прогнози щодо можливих дій з боку ворога. І тоді ми кажемо про те, що будуть зрозумілі технічні завдання на більшість озброєння, тому що більшість розробок, які зараз працюють на лінії боєзіткнення, це синергія роботи безпосередньо військових з лінії боєзіткнення і інженерів, які пропонують свої варіанти рішення цієї проблеми. Але ж треба зрозуміти, що більшість рішень можна зробити набагато крутіше за рахунок того, що будуть більш зрозуміле стратегічне бачення, як буде застосовуватися ця зброя. Безумовно, так. І у продовження обговорення цієї теми Reuters нещодавно поспілкувався із представником підрозділу 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Володимиром Дегтярьовим. Я нагадаю, це підрозділ, який здійснив унікальну наземну атаку на північно-східній частині Харківської області з використанням лише машин. І от пан Дегтярьов каже про те, що наразі наше завдання максимально перенести розвідку, зачистку і атаки на машини, які ми можемо дозволити собі втратити. На вашу думку, в якій перспективі це можна втілити і що для цього необхідно, аби дійсно в атаку йшли машини і ми не втрачали наших захисників? Я думаю, запізно казати про перспективу, треба вже робити це, тому що ми бачимо проблеми, які відбуваються зараз з переводом фахівців з повітряних сил безпосередньо до сухопутних або до інших підрозділів. Тому є потреба нагальна забезпечити максимальну кількість засобів роботизованої техніки на лінії боєзіткнення і навчений персонал, який би міг би це активно застосовувати. Тобто ми кажемо про такі підрозділи, як «Хартія», ми кажемо про такі підрозділи, як «Вовки да Вінчі», ми кажемо про «Птахів Мадяра». Тобто це ті підрозділи, які активно, публічно, принаймні, частково висвітлюють свою діяльність і показують свою ефективність. Тому треба зрозуміти, що є ще низка таких підрозділів, які активно залучають на сучасне озброєння, але можливо не публічно, але при цьому все ж таки є позитивні моменти в цьому напрямку. Але повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що треба максимально збільшити кількість, і це можна за рахунок, наприклад, формування зрозумілих потреб з боку Сил оборони, не тільки безпосередньо на виробництво техніки, а і на навчання, наприклад, персоналу. Тому що зараз так створюються певні учбові підрозділи, які готують військових по протидії засобам радіоелектронної боротьби або до роботі, точніше, на засобах радіоелектронної боротьби пілотів, але цих центрів підготовки треба набагато більше. Треба зрозуміти, що є можливість використання віртуальних засобів навчання військових. І тому саме важливим є зараз прогнозування і розуміння підготовки кількості людей, які будуть вправно працювати тою технікою, яку можуть виробляти наші українські компанії. Тому, повторюсь, насправді треба зрозуміти, що зараз поле бою – це шахова дошка, але замість особового складу ми можемо використовувати роботизовану техніку, і тут ми можемо більше ризикувати, ніж, наприклад, з особовим складом, тому що це є
неприпустимо в наших умовах. Ми не воюємо так, як Російська Федерація, закидаючи м'ясом лінію бойового зіткнення. Тут головна задача те, що ми навчилися і ми можемо розробляти якісне роботизовані техніки, які можуть забезпечити нам і логістику, і захист. Наприклад, є роботизовані системи, які працюють з засобами радіоелектронної боротьби, які виходять на передній край і унеможливують застосування, наприклад, ворожих дронів. Тому насправді технологічність дозволяє нам отримати перевагу, але в цьому випадку треба суттєво її нарощувати. Тут знов-таки треба зрозуміти, що можна казати про стандарти НАТО, але НАТО не використовує таку кількість роботизованої техніки, яку використовують зараз війська українські. Тому тут треба зрозуміти, що нам потрібно, окрім того, що ми все це впроваджуємо, розуміти, як це застосовувати, формувати стратегію, тактику використання цих засобів і пропонувати вже майбутні рішення. Тому ми впираємося в питання створення інституції, яка би змогла би розробити, розмалювати це на лінії бойового зіткнення і спрогнозувати, як цим користатися. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, скільки в середньому часу йде на те, щоб повністю навчити, наприклад, інженера обслуговування Міг-29, так? Тому що саме з таким посилом зверталися бійці повітряних сил із закликами про те, що от їх хочуть перевести до піхотних підрозділів. Ніби як створена комісія, яка за цим слідкуватиме. Сподіваємося, вона буде дієвою. Але насправді це дуже унікальні фахівці своєї справи. Скільки часу, грошей, зусиль йде на їхнє навчання? От можете розповісти детальніше? Ну, рахуйте, 4 роки базової інженерної освіти, яку повинен військовий отримати вище. Потім іде підготовка вже безпосередньо під будь-який борт. Або це буде літаки сухого, або це літаки МіГ, або це літаки транспортної авіації, будь-якої авіації. Тут треба зрозуміти, що додатково треба казати про досвід і отримання підвищення кваліфікації, тому що є різновиди техніки. Знову-таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про літаки, наприклад, про літаки Міг-29, то ми практично сухі. Ми ремонтуємо їх власноруч, тобто за рахунок власних можливостей, тому що немає можливості отримувати навіть деякі комплектуючі, тому що все це ворога зараз. Тому треба зрозуміти, що це інженери, які навчилися виходити в скрутному стані, виходити з цієї проблеми і забезпечувати спроможність роботи цих літаків на лінії бойового зіткнення. Додатково треба зрозуміти, що при використанні цих літаків на лінії бойового зіткнення іде активне виснаження ресурсу цих літаків, і вони потребують чіткого аналізу спроможності здійснювати наступні вильоти, тому що за це несе відповідальність ті інженери, які навчалися 4 роки і потім купу років ще отримували свій власний досвід, який є просто непоновлюємим. Пане Анатолію, також хотілося б насамкінець поговорити про дрони нові, які з'являються на фронті. Зокрема, їх запускають окупанти. І от в нашому ефірі Артем Ревчук із Харківщини говорив про те, що росіяни запустили по ЗСУ дрони «Камікадзе Молнія» з мінами ТМ-62 як бойовою частиною. Що відомо про ці дрони, наскільки вони небезпечні, ну і що для того необхідно, аби протидіяти таким? Ну, насправді, давайте почнемо з того, що «Молнія» застосовується практично увесь час, з 23-го року так точно, по наших військових на лінії бойового зіткнення. Тобто ми бачимо застосування їх безпосередньо і по Харкову, і по інших цивільних містах. Це, до речі, одна із тактик ведення війни терористичної Росією, це застосування навіть і FPV-дронів по цивільному населенню. Ну, таки треба зрозуміти, що «Молнія» – це надлегкий дрон, який має крило, 2 палки, на яких розміщено хвостове оперіння, і має електричний двигун і засоби керування від FPV-дронів. Тобто це таке FPV-крило, як називають його росіяни. І він по собівартості може десь по ціні бути до 10 тисяч гривень. І за рахунок цього вони можуть його активно масштабувати виробництво. Знову-таки, то треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про протидію за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, безумовно, вона
може бути і вона є дієвим, але тут ми кажемо про більш потужні системи, які працювали на більшу відстань, тому що знов таки тут використовується активно аеродинаміка, яка дозволяє все ж таки планувати в потрібну точку ворогу, направляючи ці дрони. Тому, якщо казати про дрон, то насправді той випадок, коли, як я зазначив, що Росія масштабує будь-яке озброєння, яке, на їх погляд, може бути дієвим. І це ми бачимо навіть на цьому дроні. Почули вас, пане Анатолію. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, за вашу фахову думку. Анатолій Храпчинський, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України та заступник директора компанії з виробництва засобів ФРЕП, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Дякуємо вам. Дякую.